Ну що ж, ми розпочинаємо нашу другу частину ранкового ефіру. І, як і обіцяли, повернулися не самі. Ми зараз будемо говорити із психологом. І не тільки говорити. Та арт-терапевтом. Анітою Соскідою. Ось, будемо спочатку вітатися. Доброго ранку. Доброго ранку. Ось, і... Одразу перше питання. Що таке арт-терапія? Ну, арт-терапія в більш широкому сенсі – це лікування через мистецтво. Це один із напрямків психології, психотерапії, який розглядає мистецтво як інструмент для допомоги людині у вирішенні її якихось запитів. А відколи це взагалі з'явилося? Чому виникла потреба саме в арт-терапії? Ну, взагалі, поняття арт-терапії з'явилося в середині минулого століття. І засновником цього методу був художник, який працював в туберкульозному, це був туберкульозний диспансер, в якому люди багато місяців поспіль лікуються від туберкульозу. І він вів там мистецькі групи. І почав спостерігати за тим, що люди, які знаходились в важкому стані, які почали малювати, скорше одужували. І його звали Адріан Хіл, і він ввів перше поняття арт-терапії. Взагалі арт-терапія – це та галузь психології, яка об'єднує одночасно декілька напрямів суспільно спрямованих професій. Це і психологія, і медицина, і філософія, і мистецтво одночасно. З часом арт-терапія виросла в окрему галузь психології. У нас щось має відношення до того, такі як картинки показують, що ви на них бачите, і так якісь психофізіологічний стан, якісь як визначають. Дивіться, є багато різних методик. За допомогою картинок, за допомогою кольорів, звичайно, ми можемо визначити якийсь певний стан людини. Ось це дуже цікаво. Напевно, наступного разу зачепимо і цю тему. Але сьогодні у нас не просто ефір, будемо ставити перед собою цілі, ну і методи, як дійти до цієї цілі, втілити її в життя. З чого можемо розпочати? Я хочу розпочати з такої невеличкої теоретичної частини. Можливо, зараз наші телеглядачі також захотять приєднатися до нашого процесу саморозвитку. Для цього їм потрібно буде взяти листочок, можливо, олівці, якщо вони мають під руками. У мене вже є. Так, можливо, це може бути ручка, тобто це не обов'язково мають бути якісь такі засоби для малювання, можливо, під руками нема олівців або нема пастельок, то може бути, в принципі, і ручка або олівець, байдуже будь-що те, що пише. Це може бути листок формату А3, А4 і так далі. І така невеличка ремарочка на рахунок арт-терапії. Арт-терапія, вона насправді дуже унікальна. Чому? Тому що вона в якихось моментах допомагає розслабитися, зняти емоційну напругу, а в якихось моментах допомагає сконцентруватися, набратися ресурсу і визначити свій вектор для подальшої своєї реалізації. Сьогодні ми будемо використовувати саме цю її таку чарівну особливість. Ми будемо зараз з вами, ти будеш як піддослідна, так? Ну, також маю ціль і хочу до неї дійти. Так, тобто ми через твій приклад будемо показувати, як можна за допомогою арт-терапії сконцентруватися, зрозуміти свій вектор і в реальному житті потроху досягати тих цілей, тих бажань, які вже, наприклад, давно хочеться, але по якимось причинам ми це відкладаємо на завтра. Ну, я думаю, всім треба підготовитися, там художники зразу кісточки вниз поклали, там олівці взяли. Ось, що треба починати тепер? Дивіться, тепер потрібно, ти так, Свята, мені треба налаштувати себе. Так, ви маєте налаштуватися. В першу чергу, подумай так, правда, про себе, і телеглядачі також, ті, які до нас підключились, про те... Що я хочу? Так, що ти хочеш? Якраз 10 хвилин тому розповідала всім своїм колегам, що маю ціль, але ніяк не можу до неї дійти, тому що не вистачає сили волі. Начебто й хочеться, але є якась втома після робочої і нема сил себе налаштувати на це. Можливо, саме це допоможе. Я можу, в принципі, вже розпочинати, так? Так, добре. І також хочеться закликати всіх наших глядачів також приймати участь у цьому. Можете до нас телефонувати за номером телефону, який ви побачите внизу свого екрану.
екрану. Якщо маєте питання до нашого гості, телефонуйте і задавайте, і отримайте відповідь на них. З чого ми будемо розпочинати? Ми зараз з тобою спробуємо уявити те, що ти мандрівник. Можу таке уявити. Так? А коли ти уявила собі, що ти мандрівник, уяви собі, ну всі мандрівники, правда, ми знаємо, вони подорожують за допомогою карти. Тобто, так. А що в мене є питання? Чи варто себе серйозно налаштовувати на це, чи треба бути більш розслабленим? Ну дивись, якщо ми зараз говоримо за постановку цілей, то ми точно маємо включити свою раціональну частину, налаштуватися. Ну чим ми серйозніше зараз підійдемо до цього питання, так правда, твої центри в твоєму головному мозку будуть включатися для досягнення бажаного для тебе. Так. Тобто, якщо в тебе правда зараз серйозне налаштування. У мене дуже серйозне налаштування. Я серйозна, як ніколи. То я гарантую тобі, що після того, як ми зробимо цю вправу, ти будеш наскільки включена, що зможеш поетапно досягати того, що ти собі забажав. Дивись, давай повернемося до інструкції. Ти мандрівник, в тебе є карта. Є в голові. Є карта. Так, вона поки що в тебе в голові. Всім відомо, що мандрівники мандрують і мають перед собою якусь ціль. Деякі мандрівники досліджують територію, деякі мандрівники йдуть за якимось скарбом, деякі мандрівники хочуть зустріти свою прекрасну половину, свою принцесу, і того їх спонукає щось робити. Тобто подорож – це свого роду дія і рух. Так. Зараз ти уяви себе мандрівником, який подорожує і який має ціль. Так. Уяви собі, що в цього мандрівника є карта. Є. Намалюй, будь ласка, карту. Зараз ось в нас буде з тобою фліпчарт і маркер. Я наших телеглядачів попрошу, щоб вони взяли підручні свої засоби, якими вони будуть малювати. Намалюй, будь ласка, карту. Як ти її виглядаєш? Просто карту. Як ти її уявляєш? А зараз не весне на цілий бачу. Намалювати. Щоб глядачі розуміли, це все дуже імпровізовано. Зараз виходить, ми не домовлялися. В арт-терапії, що саме важливо, я тебе трошки заспокою, в арт-терапії не важливо, як ти малюєш. Тобто ми зараз не оцінюємо твої художні здібності. Важливо, що ти малюєш і що ти туди вкладаєш. І це дуже важливо. Тому що люди часто, приходячи до арт-терапевта, і коли він його, ну, коли людина запрошується людина малювати, вона каже: "Ой, ви знаєте, я так погано малюю, я намалював вже 20 років". І тоді ми точно проговорюємо те, що сьогодні ми не оцінюємо роботу по параметрам гарно-негарно. Тобто все, що ти намалюєш, це буде гарно. Це однозначно. Все, що ти намалюєш, це буде гарно для тебе в майбутньому, тому що за допомогою цього ти розвиваєшся, ти ростеш. Так само і наші телеглядачі. Тобто для того, щоб щось мати, потрібно щось робити. Ми зараз за допомогою методів психології почнемо щось робити. Хоча б на метафоричному рівні. Тобто, це ніби шлях, який мені треба буде пройти. Ні, намалюй спочатку границі своєї карти. Ну, добре. Якусь певну територію, де ти будеш досліджувати. Як, можливо, ти бачила, якийсь ландшафт. Окей. Щось таке, так? Так. Знайди, будь ласка, місце на цій своїй карті. Де я? Я попереджаю. Знайди місце на цій своїй карті, де буде твоє саме бажане. Тобто в твоєму реальному житті що це буде? В моєму житті якої цілі я хочу досягнути? Так. Ну, я хочу займатися спортом більш професійно. Мені на це не вистачає сил і, напевно, натхнення, сили волі. Я хочу стати більш спортивною. Ось так. Добре. Дивись, тепер ми, коли повернемось до нашої карти, то метафорично уяви собі найвищу точку реалізації твоєї мрії. Як би на карті можна було би це зобразити? Тобто, я досягла максимум у спорті. Можемо так сформувати свою ціль? Добре. Знайди якесь місце, де би це було, ну, де би було вже ця ціль досягнута. Тобто, це... Ну, я думаю, десь тут, зверху. Дивись, ти можеш її зобразити на карті, ми ж, коли дивимося на карту, ми бачимо якийсь певний ландшафт. Це можуть бути гори, це можуть бути озера. А на горі, наприклад, це може бути найвища вершина. В озері може бути захований скарб. А в телеглядачі також, відповідно своїм почуттям, на своїй карті знаходять якесь місце, яке вони метафорично відзначають як досягнення своєї цілі.
Подумай про себе, що би для тебе це могло бути? Це можуть бути гірські вершини, це можуть бути озера, це може бути океан. Чесно, я одразу ж так подумав. Чомусь, я не знаю, чому це гора, але воно би в мене стояло ось там, якщо дивитися від мене, то справа, там, де це така дужечка є. А ти, до речі, також, ну, можеш приєднатись до нас, якщо ти... Я думаю, я так буду запам'ятовувати. Ти будеш включатися, добре, ну. Знайди це місце і зобрази її, як ніби ти зображаєш ландшафт, як би ти її зобразив? Ну, я думаю, мені якраз дуже гарно асоціюється гора. Ага, так, намалюємо. І тут прапорчик буде. Ага. Добре. Угу. Напиши собі, будь ласка, тут знизу. Намалюй ось цю гору, знаєш, як на топографічних картах. Ми дивимося на топографічну карту, і там є умовні позначення. Тобто там є гора і значення цього, там, гора чи низовина. Намалюй, будь ласочка, знизу свою карту, ну, свою інструкцію, як читати цю карту, правда? Намалюй знизу, будь ласка, гору. Ну, намалюй, типу, гору. Гору. Так. І тут напиши свою ціль, напроти. Досягнення успіхів в спорті. Спортивне тіло. Спортивне тіло, супер. Дуже класна ціль. Угу. Добре, дивись, це те, чого ти хочеш. Так. До чого треба ще йти і чого треба прагнути. Знайди, будь ласка, якщо ти мандрівник, а ти йдеш по місцевості. Знайди те місце, в яке, на якому зараз правда ти є. Його. Знайди якусь таку точку. Дебось знайти десь нижче. Ні, на карті знайди точку. Ну, якщо чесно, то не буду я вже так дуже сильно прибідняти себе. Десь приблизно я тут. Угу. Стоп, я перепрошую. Світланка, давай і ти мені будеш просто ставити хрестики, а я буду говорити. Дивись, постав на ті умовні позначці, там, де такі, бачиш, спиняння вправо, ще, вправо. Ось, тепер нижче, біля тої дужки, як ти річку намалювала. Оце? Ні, вище. Прямо на згині. Тут, Світлана. Можеш стати і показати. Ось тут. Це буде моя головна ціль, нехай буде. А ви будете... Також брати участь хочете? Ні, я для себе просто. Ой, тримай. Ага, ти для себе. Так, щоб я знав. Ось. І в мене, типу, якщо би брати ось такого плану, але ж мені хрестик я став. Ага, ти також будеш... Ага, у вас буде одна карта, в тебе мета так само. Ага, це цікаво. Така сама мета? Ні, мета не така сама. А, ну тоді якось ніби... Ну тоді якось... Ага, я зрозумів. Ну я для себе, я може якийсь аналіз буду робити тоді. Добре, давай тоді ми знайдемо на цій карті твоє місце, де твоє... Ну я вже поставив хрестик. Тут твоє досягнення, так? Ти можеш його проговорити, щоб це... Що це мало бути? Ну, це подорожі. Ага, це подорож. Давай тоді підійди і метафорично теж зобрази, тому що Світланка зобразила гору, а в тебе що би це було? У мене так само гора. Гора, добре. Я з самого початку казав. Що, та сама гора? Але дивіться, давайте так, давайте, ми не будемо це, так, давайте, хай Світлана, я собі потім окремо зроблю. Добре, а ми потім з тобою після ефіру зможемо до твоєї цілі підійти більш детально. Добре, найвища твоя ціль – це спортивне тіло. Ти себе позначила ось там, так? Так, ну багато, ще шлях великий. Тобто вже, в принципі, мандрівник зайшов всю карту? Так, і він вже там, тобто він вже на якомусь шляху, тому що ну там багато людей можуть себе тут зобразити. А ні, у мене це, тобто ти вже все-таки так, вже так. Все-таки... якісь певні кроки вже зроблені. Добре, дивися. Давай так, напиши, будь ласка, тут для себе якось познач 5 речей, які змогли би тобі допомогти досягти твого спортивного тіла. Сила волі враховується? Так, добре. Дивись, ти тут пишеш сила волі. Наші телеглядачі пишуть своє. Я якраз хотів сказати, долучайтеся. До речі, це дуже цікаво. І я думаю, ви якісь висновки для себе зробите і поставите себе до тої конкретної цілі, до якої ви зараз саме прагнете. Я взагалі гарантую телеглядачам, що якщо вони зараз виділять собі оці пару хвилин часу, то сьогодні в них зовсім по-іншому складеться день. Цілі можна ставити довготривалі, тобто на рік, на... півроку і короткотривалі. Mm-hmm. Добре, давай наступний момент, що би тобі могло допомогти? Визначений термін. Визначений термін, добре. Напиши це як час. Mm-hmm. Час, добре. Третє, напевно, мені б, напевно, допомогло, якби я посперечалася на щось. Тобто, якщо я там за такий час
це не зроблю, не втілю цю ідею життя, то я комусь щось буду винна, щось зробити. Ага, тобто спір. Я да, правильно? Спір. Добре, давай записуй тоді, це для тебе був би ресурс. Угу. Так. Угу. Чотири. Натхнення, можливо. Натхнення, давай. Натхнення – це з кимось ходити? Так, а чому? До речі, дуже цікава ідея, тому що там так, знайти підтримку в... Ну і, напевно, підтримка. Підтримка когось близького або так. Подруги, друзів. Так, так, так. Добре, дивися, в тебе є 5 речей, які б могли тобі допомогти. Давай попробуй метафорично на карті. Мандрівник ж мандрує, він зустрічає на шляху різні ситуації, різних людей. Давай спробуй метафорично зобразити, наприклад, сила волі. Де би міг набратися він сили волі? Це, наприклад, могло би бути якесь джерело, або, можливо, якийсь скарб і так далі. Спробуй тут якось так поринути в казку, і коли мандрівник іде, де би він... На цій карті міг би набрати сили волі. Якби я знала, де я ж насправді то й не знаю. А давай пофантазуємо, що ти мандрівник, і ти правда мандруєш. І мандрівники насправді дуже орієнтуються, в них добре розвинуті навики виживання. І вони знають, в яких місцях треба зупинитись, щоб попити чистої води. Вони, заходячи в ліс, вони знають, як дотримуватися певних правил для того, щоб не натрапити на якогось звіра. Тобто в даний момент саме ти є цей мудрець, саме ти є цей мандрівник. І для себе маєш зрозуміти на цій карті, а де би могло бути місце сили волі. І попробуй його зобразити, так як на топографічній карті. Ми вже зобразили гору і сила волі. Де би могла знаходитись? Ну, не у воді так точно. Цікаво. Цікаво тобі? Знаєш чому? Тому що в мене би було, напевно, на самому початку від тої точки. Угу. Але де, у чому я можу знайти силу волі? Давай метафорично так подумай. Ну, дивись, Аніта тобі говорить про те, що, наприклад, можна взяти, наприклад, що це вода. Вода завжди потрібна у подорожі. Ти без води не можеш, без їжі можеш, з водою ні, тому що ти видихаєшся, пітнієш, і організм обезводниться, і ти не зможеш далі рухатися нормально. Почнуться там головні болі, можливо, якщо це довго тривало, подорож, взагалі, так можна далі. І не вижити. Так, і можна і не вижити. Ну, давай візьмемо, що сила волі – це вода. Це те, що тобі потрібно. Це саме тут ресурс, найперше. Підпитка якась така. Дуже гарно сказано. Добре, це буде вода, і вона мені потрібна на самому початку. Ага, добре. Намалюй тоді тут познач напроти сили волі, познач. Добре. Воля. Ой, вода. Ага. Так. Так. Угу. А це може бути озерце чи джерело? Це хай буде озеро. Добре. Але дуже чиста, кристальна. Добре, давай тоді, ми вже підпиталися трошечки силою волі на карті, угу. Так? Тобто ми вже попили. Мандрівник, добре, давай, він рухається далі. Так. Тобто, зобрази, як рухається твій мандрівник. В нас є остаточна наша точка, ой, ось іде, і якась зупинка, так? Тут, так. Угу. Хто би йому, цьому мандрівнику, зміг допомогти визначитися з часом? Наприклад, мандрівнику потрібно добратися до гори, правильно? Можливо, є вже хтось, кого він зустріне на своєму шляху, який підскаже йому, скільки часу потрібно до тої гори, який вже там був. Угу. Ну, я думаю, можна зустріти якогось старця або який мольфара. Каже, або мольфара, який каже, що можна по заходу сонця визначити час. Тому що, я думаю, годинника в мене там нема. Або коліна фарила. Добре, так. Давай тоді зобрази метафорично мольфара. Тобто, пам'ятай про те, що ми зображаємо метафорично і ми не оцінюємо те, що ти малюєш. Ну, звичайно, я зараз не можу свої всі художні здібності показати. Тобто, мольфар. Оце буде мій мольфар такий. Можна йому бороду зробити? Ну, я так постараюсь. Добре, напроти часу, там, де ти зазначила, можеш собі замалювати ось такого мольфара. Це твій. А не тут? Можеш там, як бажаєш. Наші телеглядачі також пробують фантазувати, пробують розкрити свій творчий потенціал, свій ресурс. І я правда заохочую
ті, хто до нас приєднався. У мене перше якесь враження після цього було би ті люди, які збирають незаконно шафрани. Угу. Оці, ну, тобто, якщо ми зараз малювали дві карти, ага, або три карти, так, це би було абсолютно різні етапи, навіть якщо ціль одна. І так. Добре, давай подумаємо. Ми вже визначилися. Скільки часу цей мольфар би сказав цьому мандрівнику? Як ти думаєш? Що вже близько захід сонця. Ага, тобто ще вже потрібно. Так, так. Угу. Треба спішити. Добре, давай переведемо на одиниці нашого часу. Скільки ти собі даєш в реальному житті часу? 3 місяці. 3 місяці. Добре, запиши собі напроти часу 3 місяці. Угу. Все, що, до речі, ми записуємо і визначаємо границями часу, воно починає якраз працювати. Якраз до літа 3 місяці, ну все нормально, я сказала. Добре, ми зустріли мольфара, ми вже визначили з часом. Нам ще потрібна якась підпитка в якості спору. Тобто нам треба людину або групу людей, які би нас спровокували. Можливо, з якими ми би конкурували. Можливо, значимих людей, яким би хотілося б щось доказати. Давай попробуй на карті у мандрівника зобразити саме це місце, якось метафорично. Ну, я взагалі мала на увазі, коли я говорила про спір, що якщо я не досягну цієї цілі, то я маю від чогось відмовитися важливого для мене. А якщо я не хочу від цього відмовлятися, я маю дійти до цілі. Дивись, давай повернемося трошки в дитинство, повернемося трошки в казку. Коли в нас є герой, завжди є якісь випробування. Якщо так, поп'єш цього озерця, то ти можеш щось втратити. Або якщо ти повернешся назад, ти там можеш закам'яніти. Попробуй цьому мандрівнику, в принципі, створити якісь такі умови, коли він відмовиться. Можуть забирати воду. Помре без. Хто би, наприклад, на цій карті міг би бути таким злим персонажем? Ну, я думаю, відьма якась, яку я зустріла. Тобто відьма. Але я мушу собі якось... Ну, попробуй так прокласти шлях. Тут буде відьма. Тобто відьма в даному випадку це той персонаж, якщо ми не дотримаємо свого слова, то вона точно прийде нас покарати. Угу. Так, забере воду. Угу. Добре. Замалюй тоді, будь ласка, на своїй карті. Можеш тут знаходити. Угу. Відьма. Давай попробуємо тоді ця відьма, що би вона йому сказала? Що якщо ти... Артур, скажи, що вона може сказати мені? Як би вона вмотивувала мандрівника? Що тобі цього не досягти? Ні, ну, наприклад, дивись, якщо ми говоримо за спір, то треба розуміти, що відьма мала би щось йому... Вона мала би його чимось підкупляти. Тобто вона мала би йому сказати, дивись, якщо ти не дійдеш до мене, я заберу твою наймолодшу дочку. Знаєш, як в казках? Ось таким чином. Тобто є якийсь спір, є якийсь фактор стресу. Якщо ти не вийдеш на гору, то тебе там прибавиться в возі вдвічі більше, ніж ти маєш. О, це дуже класно. Знаєш жіночу психологію. Mm-hmm. Так, добре. І все, вона мені вже зробила погрозу. Далі. Так, далі. Мандрівнику потрібно йти. Тепер же його мотивують три речі. Так. Тобто в нього є енергія, в нього є вода, в нього є мудрі поради мольфара, і в нього включилася, активізувалася енергія, щоб так, не попастися на відьмині погрози, правильно? Угу. Наступне, ти записала натхнення. Давай подумаємо метафорично, як в казках наші мандрівники, де вони черпають натхнення, де вони надихаються, що для них є місцем сили. Що би на твоїй карті було місцем сили або місце твого натхнення? Два камені і дерева. А наші глядачі також якось зараз призупиняються. Можливо, в них теж співпало і це натхнення. Може бути. І вони також малюють якісь такі речі. Натхнення взагалі це дуже важливо. Ну, для мене це би було прослуховування музики, просто сидячи на камені. Ну, для мене навряд чи. Дуже важливо. Бачите, так цікаво, психологія така цікава штука, особливо арт-терапія, вона, правда, нас розкриває по-різному. І люди, які навіть один одного, здається, досконально би знали, малюючи якийсь малюнок або роблячи якусь арт-терапевтичну вправу, настільки можуть для себе... Я вже зрозуміла. Напевно, те, що якщо я пройду стільки шляху, це вже і буде для мене натхнення. Я можу. Я сама себе надихнула. Пройдений шлях для мене буде. Добре, давай тоді зазнач якусь таку, зазнач точку,
Можливо, щоб певний результат вже. Да, можливо, це б могла бути трохи менша гора. Так, так. Тобто вже якийсь певний, ти вже вибралась на трошки меншу гору. Так. На трошки інша там. Угу. Ну. Позначь, будь ласка, її на своїй карті. Добре, тобто наш мандрівник вже має силу волі, зустрів мудреця, вже відьма йому попогрожувала, він взагалі вже таки заряжений. Угу. Попробуй якось так включатись в цю роль і знайди для себе вже те досягнення, те натхнення, вже ти його отримала, ти трошки вже невеличкий етап пройшла, ти вже на невеликій горі. І попробуй йти далі, в тебе є ще один крок. Ще один крок мені ще треба. Один крок. І це тут вже підтримка. Так, що би для тебе на цій карті, що би для цього мандрівника було би підтримку? Ну, напевно, на гору не так легко зібратися і вийти. Напевно, ось тут потрібна якась людина, яка не дасть не дійти, яка підтримає і допоможе. Людина просто, людина. Можливо. Також подорожуючий, можливо, він теж мандрівник. Хто би це міг бути? Можливо, це цікаво. Буде казковий герой. Можливо, це буде, ну, можливо, людина може уособлюватись і в тварині. Тобто, ми подумай про це, кого ти би цей мандрівник в цій касті нашій з тобою міг би зустріти. Можливо, хай би була кохана людина. О, це дуже романтично. Так. На мою сердечко. Так, і тут виявляється вже біля гори кохана людина. Я пройшла цей шлях і тут ще її зустріла. Іде така Світланка, три місяці, іде, я там гоп наверху вже майже під горою кохана людина. Так, і ще й кохану людину. А чого він спочатку з тобою ще дійшла до... Тому що я не знала цю людину до цього моменту. А, ти його тоді побачила і закохалася. Так, ось виявляється, і до цілі дійшла, і кохану людину зустріла. Ось так. На горі. На горі. Я, до речі, гарантую, що промальовуючи ці всі речі, вони правда реалізовуються в житті. Це ого. Може, в цьому щось є. Ну, ось таке сердечко. О, як романтично. Так. Добре, давай тоді ти познач сердечком про свою підтримку. Добре, в тебе залишився один крок для того, щоб досягти своєї мрії. Падає цілу землю. Зараз попробуй так повідчувати, як... Ніби я вже спортсменка. Так, о, так. Ніби цей відчуття? Мандрівник вже, ну він вже правда на нашій карті, він дійшов до своєї цілі. Попробуй його намалювати там, де він хотів бути з самого початку нашої подорожі. Тут мені треба себе намалювати, mm-hmm. так? Ну я думаю, треба себе дуже радісно намалювати. Mm-hmm. Це лице людини, шановні телеглядачі, яке три місяці йшло вгору. Не так, ну а чому ні? Ні, ну насправді дуже ні, я жартую. Оце от остання підтримка, мене воно би було трішечки по-іншому. У мене би було натхнення зсередини. Те, що мені залишилося, от я вже і бачу, і мені вже от треба йти наверх. Все, мені там залишилося, я вже стільки от шляху прийшов, мені вже треба чуть-чуть дійти, що я не дійду. Ну, правда, ми всі різні, і етапи розвитку в нас різні. І я думаю, що, можливо, хтось йшов би повільніше, можливо, деяким людям треба було не 5, а 30 етапів пройти. І це нормально, це приймається. Ну, насправді, в тому то і краса, що кожна людина має свій шлях. І кожна людина, правда, може досягти своєї добре. Мрії. Добре, висновок з цього всього. Треба бачити яскраво. Давай ціль. Так, давай так. Я попитаю Світлану, як їй взагалі було виконання. Тобто, в нас такий експеримент вийшов. То звичайно, в умовах, коли клієнт приходить до психолога, це виглядає трошки іншим чином. Ми зробили з вами таку невеличку презентацію, або можливо, коли групові заняття. То як ти правда, от в цьому місці, як тобі з тим? Ну як тобі дуже було виконання? Дуже мені допоможе, до речі, тому що раніше я не задумовувалась над тим. Що мені заважає? Зараз я все продумала. Так, це так досить метафорично зображено, але в житті я вже задумаю, що насправді для мене є тим же самим озером, хто б для мене став мульфаром або ж відьмою. І як мені дійти? Це справді допоможе. Я, до речі, хотіла би порадити всім
тим, хто приєднався до виконання цієї вправи, обов'язково повісити це в якесь місце, де би ви могли це бачити. Так, тобто це би могло додатково стимулювати вас. Угу. Це класно. Я вам ще так коротко вже підведу до цього, до закінчення нашої розмови. Колись читав у маминому журналі, це маминий журнал, чесно, була така стаття про те, що людина не мала нічого і хотіла просто до своєї цілі дійти. Вона взяла великий ватман, намалювала, хочу стільки-то грошей там в рік мати, хочу потрапити, так, хочу потрапити туди і туди, хочу там познайомитися. І, ну, це так все було розкидано. І от таким самим пунктиром, чому я згадав, бо таким самим пунктиром було розкидано отак от до кожної цілі. І знаєте, людина за 3 роки, я потім дала інтерв'ю, після цього вона здійснилася то, що все, що вона хотіла. І ось це, мені здається, це по цьому принципу. Десь. Ну, взагалі... Це більше навіть не психологія, це кажуть, що думки матеріальні, і щоб вони здійснилися, треба їх намалювати. Можливо, в цьому також щось? Взагалі, наші мрії, бажання, цілі можна і колажувати. Тобто можна, вирізаючи там з газети. Ось, точно, точно, це було вирізано, це колаж, не це називається колаж, це також один із методів арт-терапії, психології, який використовується для того, щоб активізувати внутрішню енергію. Тобто через картинки, через образи ми набагато краще включаємося. Чому? Тому що, наприклад, картинки ми бачили задовго до того, як почали розмовляти. Тобто в нас пам'ять картинками існує набагато довше. Тому що якщо дитина починає в середньому розмовляти в 1,5 року, то 1,5 року її життя, пам'яті, спогадів, емоцій, почуттів – це те, що дитина бачила. І це теж важливо розуміти. І до цього треба повертатися і використовувати для того, щоб наповнювати своє життя, для того, щоб покращувати своє самопочуття, для того, щоб звільнятися від стресу, для того, щоб ставити собі цілі, для того, щоб заспокоїтися. Я думаю, Світланка, ти собі це забереш додому. Гарно. Так, і вже через 3 місяці ви мене побачите. І будеш качати прес і так дивитися. Ага, так що то не зробила. Добре, що можна побажати нашим телеглядачам на закінчення? Ну, я думаю, що хочу побажати телеглядачам, щоб вони більше посміхалися, щоб вони оточували себе людьми, які їм приємні, щоб вони досягали своїх мрій і знали про свої цілі, і були щасливі в стосунках, були щасливі в сімейному житті, і також натхнення, любові до роботи. Ну і обов'язково ставили собі цілі і досягали їх. Так. Дякуємо, що завітали до нас. Дякую, у студію. Дякую, що запросили мене. Надіємося, побачимо вас ще не один раз. Ну, а далі будемо рухатися вперед, не до закінчення ефіру, ще знову повернемося до вас, тож не перемикайте.